Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Починаємо випуск зі зведення зони проведення антитерористичної операції. Російські окупаційні війська там продовжують обстрілювати українські позиції. Загалом, за минулу добу ворог 51 раз відкривав вогонь, і про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби зафіксовано підвищення активності окупантів на всіх напрямках. Зросла щільність та сила обстрілів. Так, вчора, після 18-ї години, російські найманці декілька разів били з гранатометів і стрілецької зброї по наших позиціях біля Авдіївки, Майорська, Верхньотурецького, з озброєння БМП по околицях Зайцевого, Пісків, а близько 21-ї години поблизу Новолуганського. В ході обстрілу, що тривав майже годину, бойовики, окрім гранатометів і стрілецької зброї, застосували міномет калібру 82 мм. Замість легкої стрілецької зброї ворог все частіше використовує міномети та гранатомети. На Приморському напрямку, у районі Широкіного, наприкінці доби окупанти двічі обстріляли позиції української армії з мінометів різних калібрів. А під вогнем ворожих гранатометів опинялися наші укріплення поблизу Талаківки, Лебединського, Павлополя, Мар'янки. На Луганському напрямку ввечері і вночі з гранатометів ворог двічі бив по околицях Кримського, а з 82-мм міномету – по Новотошківському. Декілька разів українським бійцям довелось відкрити вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Два правління в одному кооперативі. Члени гаражного кооперативу «Ракета» намагаються розібратися, хто ж саме ними керує і кого вони насправді обрали. Подробиці в наступному сюжеті Олени Міщенко. З самого ранку біля воріт кооперативу збираються люди, реєструються для участі у загальних зборах. Причому запис відбувається за двома списками. Так зробили обидва правління, адже обидва вважають себе законними. Нове правління було обрано у травні цього року на кілька місяців, аби вивести один з найбільших в Україні гаражних кооперативів з кризи. Нарушення в оплаті – раз. Нарушення в тому, що бувший председатель правління в зговорі з заместителем, з бухгалтером і ще з некоторими лицями просто наглим образом з кооперативу виводили гроші. Під час перегляду документів правління під керівництвом Івана Грідіна виявило фінансові порушення на загальну суму понад 600 тисяч гривень. Тож було прийнято рішення скликати загальні збори, аби оприлюднити результати роботи ревізійної комісії і шукати шляхи порозуміння. Але останнього не вийшло. Произошел захват административного здания, вскрыты сейфы, полностью бухгалтерия, все снималось на любительскую камеру. Нет никаких оснований для того, чтобы, ну, я даже не знаю, каким словом это назвать, то, что происходит в кооперативе. Группа предпринимателей хочет восстановить в правлении старого, бывшего главучего правления, главу правления для того, чтобы продолжать свои действия. Протилежна сторона, яка теж вважає себе законним правлінням, не заперечує факт зламу сейфа і вважає себе правою. Ініціативна група обратилась з заявленням в прокуратуру о том, що фактично в кооперативі був рейдерський захват. Вот, они также собрались, то есть члены правления, и отстранила от исполнения обязанностей директора Шалобонина и призначила нового выполняющего директора, это Литкова Сергея Викторовича. Значит, было перерегистрировано это в соответствии с нормами действующего законодательства. Законність дій свого правління аргументують порушенням під час травневих зборів. В мае месяце было собрано собрание, которое фактически не имело кворума, поскольку на нем было присутствовало около 170 членов кооператива. Однако, согласно норм действующего законодательства и статута кооператива, значит, для принятия любых решений необходим кворум в половину членов кооператива. Насколько мне известно, сейчас членов кооператива больше 1400 человек. Цього разу також зібрались не більше 200 осіб. Проте збори таки розпочались, звітував голова ревізійної комісії Петро Самойленко, і перетворились у сварку між двома таборами. Зловживання знайшли під час використання членами кооперативу електроенергії, земельного податку. Власники автівок звинувачували деяких членів у незаконному підприємництві і крадіжках електроенергії і відмовлялись за них платити.
У нас произошел рейдерский захват, чтобы мы, не дай бог, не сказали, что тут делается и куда деваются ваши с нами деньги, потому что свет у нас уходит. Товарищи, а рейдерский захват? Загальні збори після тривалої суперечки завершили зібранням підписів для написання звернення до прокуратури та поліції. Зібрав їх Іван Грідін. Згідно з тим же статутом кооперативу, управління голову не обирає, лише члени кооперативу. Тому сподівається на підтримку правоохоронних органів. За підписалось 165 членів кооперативу. Тепер справа перейшла в інше правове поле. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва із Рівного завітали. Лікарняні клоуни посмішки викликали у юних пацієнтів обласної дитячої лікарні. Як це відбувалось, бачила Валентина Гурова. Лікарняна клоунада призначена для людей різного віку, які переносять важкі захворювання. Застосовується як соціально-культурна реабілітація. Провести триденний тренінг та майстер-класи до Миколаєва приїхали хлопці з Рівного. Адже в нашому місті лікарняної клоунади майже нема. Больнична клоунада – це не акція. Это регулярная работа, это волонтерская работа, очень сложная, и нам бы очень хотелось, чтобы наши ряды наших клоунов пополнялись. Сейчас у нас работающих два клоуна. Пані Ольга – державний службовець. До лікарняної клоунади, розповідає, приєдналась за покликом душі. Внутрішній ребенок у мене розкрився, ділова жінка перетворилась в зовсім другую. Мені це подобається. На какое-то время деточки и родители отвлекаются от проблем, и мы уходим тогда счастливы. Что ребеночек улыбнулся, когда он еще засмеялся, так это вообще супер. Юрій Яцюк з міста Рівного з дітьми працює вже понад 14 років. Побачивши оголошення про лікарняну клоунаду, прийшов подивитись, в результаті так і залишився. З багатьма маленькими пацієнтами продовжує спілкуватись та підтримувати зв'язок. Є діти, які вже вилікувалися від раку. Вони пишуть в соцмережах, вони телефонують, кажуть, як це було кльово. У нас є приклад зараз дуже гарний. Він поки що єдиний на Україну хлопчина, який 4 роки тому лікувався в онкогематології в Рівному. Він вже, слава Богу, вилікувався. Він зараз з нами виходить як лікарняний клоун. Це дуже великий приклад. Клоуни завітали до пацієнтів травматологічного відділення. Жартували, посміхались та навіть співали разом із хлопцями та дівчатами. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ближче до Парижу, в Миколаєві, відкрилась своя Ейфелева вежа. Де саме знаходиться копія паризької культурної пам'ятки, знають наші журналісти. Часточка столиці Франції знайшла своє місце у дитячому містечку Каска. Довжина новенького арт-об'єкту – 6 метрів. На думку директора містечка, споруда має приваблювати як дорослих, так і дітей. Я думаю, що воно впишеться. Сказка має бути цікавна. Разним направленням у нас Миколаїв – город туристичний, тому я думаю, що частичка Франції буде дуже уместна в городке. Це буде і фотозона, і для свадеб, які дуже часто бувають в дитячому городке сказка, і для звичайних посетів. Пам'ятку виготовили в Миколаєві на замовлення одного з підприємців, який подарував споруду місту. Я сам как бы принял эстафету для себя, сам вот ее здесь поставил, ну, установил такой арт-объект и предлагаю, кто еще захочет, вот самому взять такую эстафету и что-то сделать тоже вот для наших деток, для наших горожан, для нашего города. На заході виступали вокалісти і танцюристи, які розважали публіку французькими хореографічними номерами і піснями. За словами керівництва казки, Ейфелева вежа – останній об'єкт, який відкрили в цьому році. Однак існує чимало ідей, які планують реалізувати вже в найближчому майбутньому. І зможуть зробити дитяче містечко ще більш мальовничим і привабливим для відвідувачів. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня міста в музеї суднобудування та флоту відбувся концерт оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. Чим вражали відвідувачів? Дивіться далі. Три місяці колектив студії готувався до концерту. Кожен миколаївець абсолютно безкоштовно мав змогу долучитися до прекрасного. У програмі заходу 18 номерів, здебільшого класичні романси. Різні произведення будуть сьогодні звучати Шопен, Чайковський, Римський, Корсаков, Булахов, і старинні романси, і сучасні романси.
Поэтому я подбирал произведения, чтобы были разнообразные, интересные. Серед відвідувачів і колега самої Ніни Западинської. Жінка вже багато років слідкує за творчістю студії. Це класика, вона вічна. Класика вічна. Це і романси, можна послухати. Кожен для себе знаходить щось определенне, а те, що йому по душі, ближче до душі. Приваблює оперний спів не тільки людей поважного віку. Іллі 22 роки, хлопець розповідає, є частим відвідувачем подібних заходів. Я з цією музикою живу з дитинства і, в принципі, я к ній привик і теж її вважаю. Це все-таки наша, ну не наша, це культура прошедших віків. Я вважаю, що ми повинні не забувати о ній хоча б. Наступний концерт студії імені Ніни Западинської відбудеться 7 жовтня. Трупа виконає оперно-вокальний спектакль «Свято на Гончарівці». Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Стадіон Держслужби з надзвичайних ситуацій в Миколаєві зібрав собаководів з кількох областей України. Там відбулася традиційна виставка «Арсанія Миколаїв. Хто з чотирилапих переміг» бачила наша Олена Міщенко. Учасники приїхали з різних куточків нашої держави. Виставки спілки кінологів України завжди користувались популярністю. Цьогорічний склад учасників ще раз підтвердив, що рівень підготовки собак дуже високий, а рівень собак, виведених в миколаївських розплідниках, підтверджено за кордоном. Наші миколаївські кінологи зі своїми собаками стали часто участвувати в виставках дуже високого рангу за рубежом. И оценку нашим животным, которые родились в Украине, которые николаевского разведения, дают эксперты международного уровня. Недавно приехало очень много наших участников международных выставок, которые далеко за рубежом выставили и представили николаевское разведение. Понад 200 порід собак заявлено для участі у рингах. І тут було на що подивитись. Приваблювали і кольори, і розміри. Сьогодні на виставці «Арсанія» можна було побачити справжніх гігантів собачого світу. Це мраморні доги. Німецький дог «Падішах» – гість з Херсону. Придбати цього велетня було мрією для Альони. Тримають його у звичайній квартирі. Він живе в квартирі з трьома йориками і з лисими кошками, з двома лисими кошками. Це ошибочне мнение, що дог займає багато місця. Він в основному вигулюється на вулиці вдома, він любить займати диван. Так що вдома він відпочиває, релаксує. Представника справді рідкісної породи – тібетський мастиф – навпаки, варто тримати в інших умовах. Для нього більше підходить приватний будинок. Тут впливають особливості породи. Це собака-територіальщик, тобто вона охороняє свою територію, але за пределами території вони достатньо спокійні. Ну, це має бути, обов'язково має бути частний будинок з території, тобто в квартирі ці собаки дуже проблематичні, тобто це потрібен великий, ну, нежелательно, як би, взагалі. А так все остальне – любов і ход, і все. В рингах визначали кращих з кращих. Експерти перевіряли відповідні стандартам породи, співпрацю людини і собаки в ринзі. Перемога на виставці такого рівня – крок до міжнародного визнання. Однак, якщо господарі хвилювались, то самі песики на все це сумяття уваги не звертали. Бігали, спілкувались, позували для фото і відео, просто відпочивали. Навіть встигали відвідати собачу перукарню. І, звичайно, що радували дорослих і дітей. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші, які відбуваються в місті та в області. Про них розповімо вже о 19:00. Лишайтеся з нами.